У Вінниці юристи ветеранського простору розробили практичний посібник для мобілізованих. У посібнику зібрано відповіді на найактуальніші питання, з якими звертаються військовослужбовці та представники їхніх родин. В рамках проєкту «Юридична та психологічна підтримка військових, членів їхніх сімей та родин загиблих». З серпня минулого року фахівці ветеранського простору опрацювали сотні звернень про найактуальніші запити. Маємо змогу почути відеокоментар Марії Довжик, виконуючої обов'язки директора Вінницького міського освітньо-аналітичного центру допомоги ветеранам АТО та ООС. Вітаю вас в нашому ефірі. Розкажіть, із якими запитами найчастіше звертаються? Дуже часто до нас звертаються військовослужбовці з числа тих, хто вперше став на захист до батьківщини, з питаннями щодо того, як отримати статус учасника бойових дій, що робити після того, як отримав поранення, який порядок проходження військово-лікарської комісії, у яких випадках можна звільнятися за станом здоров'я, так, якщо висновок військово-лікарської комісії отриманий, а ти з ним не згодний, наприклад, так, як порядок оскарження ВЛК, висновки ВЛК, відповідно. І саме для цього і були розроблені ці посібники. Що стосується посібника, який тираж і як його можна отримати? Загальна кількість примірників близько тисячі. Більшу частину цих примірників, а саме 550 примірників, буде надруковано завдяки підтримці Міжнародного фонду відродження. Власне, і поширювати ми їх будемо через військові частини і через лікувальні заклади, де проходять безпосередню службу наші мобілізовані військовослужбовці. Також ці посібники вже зовсім скоро стануть доступні на сайті нашого ветеранського простору, і там можна буде з ними ознайомитися. Окрім того, ми плануємо також додати до основної інформації, викладених в посібниках, також ще примірники документів, які потрібні для тих чи інших дій. Марія Довжик, виконуюча обов'язки директора Вінницького міського освітнього аналітичного центру допомоги ветеранам АТО ООС, була з нами на зв'язку, а ми ж продовжуємо ефір.